Hare Krishna.
з ними переклад не будемо читати, я зразу прочитаю переклад у Божественному місті Квадрінати з вами Прабхупади. Залишаються моїми вчителями. Якщо їх убити, всі наші втіхи окропляться кров'ю. Краще бути жебраком, ніж існувати ціною загибелі великих душ моїх учителів. Нехай їх охопило користолюбство, однак вони залишатимуться моїми вчителями. Якщо їх убити, всі наші втіхи окропляться кров'ю. Пояснення. Згідно з ведичними приписами, слід відмовитись від вчителя, який коїть лихо і втратив здатність розрізняти добро і зло. Бхішма і Дрона були змушені стати на бік Дур'йодхани через те, що той надав їм фінансової допомоги. Проте їм не слід було ставити себе в таке залежне становище лише з корисливих міркувань, бо тим самим вони втратили право на шану, що її виявляють до вчителів. Але Арджуна, як і раніше, вважав їх за старших і думав, що після їх убивства всі його матеріальні насолоди матимуть присмак крові. Уявіть собі цю картину Курукшетри, де зійшлися в бою дві гігантські армії і сотні мільйонів воїнів, де по різні сторони барикад стояли близькі родичі Арджуна, його дід Бхішма, Крішна дорікав Арджуні, що ж ти розслабився, пустив руки. Він був збитий з пантелику і занурений в таку ілюзію, в яку його занурив сам Крішна. Тому що Арджуна, він Нітісідха Парікара, вічний друг і супутник Крішни. Він не міг бути підвладний дією ілюзії, але тим не менше він попав під її вплив завдяки тому, завдяки бажанню Крішни. І Арджуна каже: я рахую, що це великий гріх заради матеріального царства, багатства вбивати таких великих людей, моїх вчителів, Бхішму, Дрону, оскільки серед них гуру мої, Дрона, Кріпачарі, також дід Бхішма, якого я поважаю всім серцем і люблю, і це мої родичі, близькі. І потім він цитує вірш з Корма Пурани, що той, хто вбиває своїх родичів, назавжди позбавлений права потрапити на вищі планети. І робить
робить висновок. Краще мені жити в цьому світі, збираючи милостині. І він цитує Тхагавапура. Той, хто навчає ведам, батько, старший брат, цар, дядько по матері, тесть, захисник, батьки матері і батька, родичі і всі старші вважаються гуру, вчителями. Тобто до них треба відповідно ставитися до гуру своїх. І такі великі вчителі, як Дроначарія, Кріпачарія, вони народилися в браманських сім'ях, сім'я браманів, і вони викладали військову науку, добре знали всі веди, дхарма, шастри, вони були релігійними людьми. І навіть на полі бою Арджуна поважав їх своїми вчителями. І ще до цього бою Дроначар'я, він передбачуючи, що буде така ситуація виникне в житті, і він взяв за Арджуну клятву, що той обов'язково вступить з Дроначар'єю в битву, якщо їм доведеться зіткнутися в бою. І, тобто, щоб Арджуна не зміг ухилитися від цієї битви. Ось, і там був також присутній патріарх Бішма. Бішма, ви знаєте, це син царя Шантану і Кангадеві. Його одне також його з його імен це Васутама. Васутама означає кращий з Васу. Ви знаєте, що він був один з восьми Васу, які через прокляття мудреця потрапили, народились на землі. І там довга історія Махабхараті, як потім Гангадеві своїх дітей вона віддавала Ганзі. Вони поверталися назад на райські планети, але Бішма залишився на землі, тому що в ньому було місце, вже діла Крішна прийняти участь. Ось. Бішма був бхактою Шрі Крішни, доблесним воїном, завжди володів своїми чуттями, був великодушним, він знав абсолютну істину, тримав клятву завжди говорити тільки правду. І навіть смерть була покорана його волі. Тобто він мав благословіння померти тільки тоді, коли він сам захоче. Коли він сам захоче. Отже, Бішма був, знав абсолютну істину і був духовний вчитель всього світу. І Шрімад Бхагаватам, 6 пісня, 6.3.20 вірш, згадуються 12 махаджан. Ви знаєте, я нагадаю вам, хто такі 12 махаджан. Там перелічується 12 махаджан. Це ті, хто знають абсолютну істину і знають шлях дхарми, релігії. Шрімад Бхагаватам 6.3.20. Істинні закони релігії знають Господь Брахма, Бхагаван Нарада, Господь Шива, четверо кумарів, Господь Капіла, син Девахуті, Сваян Хуваману, Махараджа Прахлада, Махараджа Джанака, патріарх Бішма, Махараджа Балі, Шукадева Госвамі і Ямараджа. Може, тут Бішма, він один з 12 махаджан, тобто великих душ, які знають істинну релігію, Санатану Дхарму. І хоча в цій війні з пандавами, відданими Крішні, Бішма стояв на стороні Кауравів, він був дорогий Крішні завжди, тому що він його був бхактою. Завжди діяв тільки заради задоволення Господа Крішні. Хоча зовні здавалося, що це між ними ворожі відносини, вони були вороги, і між ними якась ворожнеча була. Але насправді внутрішньо, в душі, це було самадхі. Бішма завжди перебував в стані самадхі. Він повністю володів своїми чуттями. І Бішма також зараховує до г'яні-бхакти. Г'яні означає прадхані-хута, г'яні-прадхані-хута-бхакти, або г'яні-мішра-бхакти. Він належить до такого виду бхакти. І
Одного разу він сказав Махараджі Юдхіштхірі: «Що мені робити? Я пов'язаний багатством Каураві, і всупереч своєму бажанню мені прийдеться воювати на їх стороні. Але вам я даю благословіння, ви обов'язково переможете». От. Із цих слів складається враження, ніби Бішма пов'язаний, ніби він обумовлений багатством, положенням при царському дворі, залежить від когось, від царя, від інших там його синів, Кауравів. Але насправді він повністю володіє своїми чуттями. Це тільки зовнішня така була картинка, але внутрішньо Бішма був чистим бхактою. І він повністю був зосереджений на Крішні. І ні від кого в цьому світі не залежний, окрім Господа Крішни. Ось, і в цій шлоці, яку ми щойно зачитали, 2.5 Бхагавад-гіта, прославляється Бішма, хоча тут і не вказано його ім'я, але тут є такі слова. Хі і Манубхаван. Хі означає звичайно, і Ману Маха Анубхаван означає велика душ. І ось Шрі Сарасваті об'єднує ці два слова. І Хі Манубхаван, Хі Маханубхаван. І якщо прочитати їх разом, ці два слова, Хі Манубхаван, то отримуємо перше слово «хіма». «Хіма» на санскриті означає «лід» або «сніг». «Хіма». «Хіма-ха» – приставка «ха» в кінці – означає «вогонь» або «сонце». Тобто те, що може знищити лід або сніг. І «анубхаван» вказує на особистість, так, хто володіє такими якостями. «Хіма-ха» – знищувати лід і сніг. Отже, «хіма-нубхаван» вказує на вищій степені могутню особистість людину, подібну до сонця чи вогню. І сонце і вогонь не можуть спалювати все чисте і нечисте, при цьому залишаються чистими завжди. Сонце ніколи не забруднюється, навіть якщо воно випаровує нечистоти з поверхні землі. Так само вогонь може спалити нечисту річ, і він залишається чистим. Такий Бішма, він прирівнюється до такої особистості Хіманубхаван, який має здатність все нечисте перетворювати в чисте. І так само Бішма має таку властивість спалити все нечисте. Подібним чином тут говориться, що якщо хтось дуже чистий і могутній, діє, здавалося б, всупереч законам Дхарми, релігії, тобто порушує закони Дхарми, і з боку здається, ніби ця людина грішить, да, вона порушує Дхарму, релігію, але однак вона зберігає свою повну бездоганність. Це сказано про Бішму, що незважаючи на те, що Бішма, здавалося би, порушував Дхарму. Да, згадайте ситуацію, коли Каурава хотів би почестити Драупаді в палаці в Хастінапурі. Бішма не заступився, нічого не міг сказати зрозумілого. Коли він мовчав, коли Каурава знущалася з Пандави багато років, Пандавам доводилося терпіти багато страждань, болі. Ось. І Бішма нічого, здавалося, не міг зробити. Ось. Але насправді внутрішня ситуація виглядала зовсім інакше. І може здатися зрозумілим, чому Бішма воював на стороні Кауравів проти Пандавів. Але чи можливо таке, що Бхакта Крішна, його Парамабхакта, пускав стріли свого улюбленого Господа,
Хіба той, хто любить когось, може вбивати, то об'єкт своєї любові, пускати в нього стріли, битися з ним не на життя, а на смерть. То був не жарт, це була війна на смерть. І ось Ачар'я, Вішванатха Чакраварті Тхакур, у своєму перекладі Бхагавад-гіти Сарартха Даршана, він приводить такі пояснення. Дуже цікаво послухати, чому, які ж причини могли бути того, що такі відбувалися зовнішньо одна картина, ніби війна, ворожість, а внутрішньо це було бхакті. Ось перша причина. Він приводить приклад Махадева. Щоб привабити розуми асурів, Крішна відправив свого великого відданого Махадева Шанкару проповідувати Майяваду, яка представляє собою прихований буддизм і заперечує веди. Зовні, на перший погляд, проповідь Махадева зовсім не схожа на бхакті. Шанкара проповідував Майяваду, але внутрішньо він був бхактою Крішни. Навіть є вірш, де він давав своїм послідовникам останні настанови, і він сказав: просто поклоняйтесь Говінді, просто поклоняйтесь Говінді, просто поклоняйтесь Говінді, бо ви мудрствуючі глупці. Ніякі ваші знання логіки і граматики не допоможуть вам, коли прийде смерть. Це слово шанс звичайно. Ось. І так само і тут, тобто, інтерпретації з великим більшмою, зовні це не схоже на бхакті, але з духовного погляду це саме справжнє бхакті. Оскільки як Махадев, Махадев просто виконував волю Крішни, тому що Крішна послав його з такою місією. І Махадев виконував волю Господа. Він мав таку місію для того, щоб привабити розуми невіруючих, збити їх з пантелику. Друга причина, яку проводить Чакраварті Тхакур, будучи великим відданим Крішни, Махадева допомагав йому позбавити землю від тягару асури. Та ми знаємо, що Крішна приходить, щоб позбавити землю від негідників, невірних і врятувати своїх бхакти. Ось Махадев допомагав йому позбавити землю від тягару асурів. Тут згадується історія про Банасуру. Знаєте, ця історія описується в 10-й пісні Шримад-Бхагаватам, коли Банасура історію, може, не коротко нагадаю цю історію. Це коли сина Крішни Анілутку було викрадено з палацу в Двараці. І його перенесли там містичним чином, такими чарами, щоб на відьма перенесла його в палац Банасури, тому що він дуже сподобався доньці Банасури. І вона прям просто в спальню цієї дочки перенесла. Коли Банасура побачив там син, що там Анірудха син Крішни, він його взяв в полон. І тоді Крішна зібрав свою армію Нараяни, і вони пішли війною на палац Банасури. Там була велика битва. А суть в тому, що цей демон Банасура, він був відданим Господа Шиви, Махадева, і він йому дуже поклонявся Шиву. І Махадев дав йому благословіння, що він буде, дав йому якби клятву, що він буде охороняти його особисто. Його, як його тіло охорониться, його палац буде охороняти. І він так і зробив, він став його охоронцем. І коли прийшов Крішна своїм військом, то Махадев особисто бився з Крішною на полі бою, воював з ним. Да. Знову бачите, такі самадхи. Зовнішньо ніби війна, б'ються два противника, не на життя, а на смерть. А внутрішньо самадхи.
Тому що Крішна і Махадев це дві, ну, Крішна Господь, Махадев велика душа, чистий Бхакта, чиста Бхакта Крішна. І вони між собою, да, б'ються на смерті. Ось, а внутрішньо це самадхі. І ось, і що тут відбувалося? Що, власне, Махадев підштовхував Банасуру до битви з Господом і допомагав йому в цій битві. Сам Банасура ніколи би не наважився виступити проти Крішни. І отже, не був би знищений. Тому Махадев прийняв сторону свого відданого Банасури і став битися з Крішною. Так само, як Бішма, патріарх, воював проти Крішни на полі бою Курукшетра на стороні Кауравів, проти Пандави. Хоча в серці він був на стороні Пандави і благословив їх на перемогу. І ось, і тому, бачите, знову такий самий приклад. Тобто нам не варто сумніватися в відданості Бішми, його чистоті. Третій момент, який Бішма Чакратвапуру називає, щоб позбавити мати землю від тягаровасурів, Шрі Крішна вирішив знищити їх у битві на Курукшетрі і тим самим відновити дхарму. Якщо і патріарх Бішма та гуру, такі як Дрона, не допомагали б асурам, то битва на Курукшетрі ніколи б не відбулася. Ніколи б Дзітараштра і Дур'йодхана ніколи не наважилися виступити на таку відкриту битву проти Пандави, особливо, що на їхній стороні був Крішна. Тобто план Крішни був в тому, його віддані всі брали участь у цій лілі, такі як Бішма, для того, щоб підштовхнути демонів на цю битву, на поле бою. Тонка ліла, бачите, Господь нами як ляльками керує. Думаю, нам може здаватися, що це ми, там, наш розум, звісно, щось ми собі придумали і будемо діяти, а насправді за всім стоїть план Крішни. Ачарі навіть говорять, що всі, кожна жива істота, не тільки в формі людського тіла, а в будь-якому формі життя, вона перебуває в лілах Господа. Просто в лілах, різних лілах. Хтось перебуває на Голока Вріндавані, в лілах Крішни, хтось перебуває на планетах Вайкунтхі, в лілах Нараяни, хтось перебуває в лілах Махавішну. Це обумовлені душі, такі як ми з вами, які знаходяться в матеріальному світі. А так чи інакше, ми однозначно, ми завжди беремо участь в ділі Господа. В третій пісні Бхагаватам Господь Капіла, коли розповідає своїй матері Девахуті начало матеріальної природи, глава, і він там, він їй каже, розвлечення раді, величайшої з великих, вошов в тонку матеріальну природу Радхану. Тобто Господь це зробив заради своєї розваги. У нього немає інших цілів. Він просто розважається. І наша задача з вами просто зрозуміти його лілу і брати в ній участь, як віддані, а не як асури. Отже, такий аргумент наводить Бішма Чакратвапуру, щоб витягнути кауравів з їхнім військом на Курукшетру, для того, щоб їх Крішна міг знищити всі. Бішма зайняв позицію суперників Крішни. Власне, це відбулося під дією внутрішньої енергії, не Махамаї, а Йогамаї. Внутрішньої енергії Крішни. Власне, Йогамая вдохновила Бішму воювати на стороні противника. Тобто він не був обумовленим істотою, він був звільненим душою. Шутиха. Отже, Бішма діяв тільки заради задоволення Крішни. Четвертий аргумент, дуже цікавий. Шріла Джива Госвамі пояснює, що під час битви на Курукшетрі по волі Шрі Крішни в серце Бішмадеви війшов демонічний у монастирі демона.
демонічний монастир. Тільки тому він пускав Крішну свої гострі стріли. Інакше для такого шутхабакти, як Бішма, це було б просто неможливо. Така є пояснення також. П'ятий аргумент. Великий бакта Бішма Дева вчить звичайних садхак, навіть якщо людина досягла високого духовного рівня, їй не варто приймати їжу від матеріалістів та спілкуватися з ними, оскільки це оскверняє розум і позбавляє людину здатності відрізняти добро від зла. Тобто це як приклад для нас, тих, хто намагається практикувати бхакті, що не варто приймати їжу від матеріалістів, тому що ми, приймаючи їжу від матеріалістів, будемо приймати їхній монастир також. Будемо зберняти свій розум, свою свідомість, їхнім розумом, їхню свідомістю. Важливий аргумент також. Шостий аргумент. Шрі Бхагаван одного разу відчув, тут приводиться приклад Джая Віджая, також така знаменита історія, що Джая Віджая хочуть задовільнити його, відповівши на його бажання з ким-небудь попитися. Історію цю всі знають про Джая Віджая, описується також і Бхагаватам. Там також дуже яскраво подається такий приклад, коли Джая Віджая, стражники Вайкунтхи, які ніті сітки, чисті душі, і звідки не візьміть, в їхньому серці з'явилася якась ворожість до Крішни. Як це сталося? Це сталося по волі Крішни. Тому що Крішна захотів з кимось побитися. Тому що оці п'ять головних, ми знаємо, да, і сім. І сім допоміжних рас, що такі раса – це смак любовних відношень з Богом. Не смак їжі, а смак відношень душі і Бога. От є п'ять головних рас, знаєте, і сім допоміжних. От Бішма якраз перебував в цій віра раси, допоміжні раси. І ці раси не можуть бути або сумісними, або несумісними. Тобто які не змішуються. І ті раси, які змішуються, вони і творять всю ту безкінечну, безкінченну таку кількість тих взаємовідношень. Тому що скільки є живих істот, і кожна живо, кожна душа має з Богом свої відношення, не повторні. Тільки в неї такі. І нікого не може бути подібне. Відношення з Богом. І ось Джай-Віджай вони відчули, що Господь хоче, реально хоче з кимось побитися просто. І вони заради того, щоб доставити йому задоволення, щоб послужити йому, вони самі попросили його в молитві: Господь, наділи нас таким монастирем, щоб ми могли тобі доставити таке задоволення. Тому що там, в матеріальному світі, тобі нема суперників просто. Тобі не буде з ким побитися. Тільки ми зможемо протистояти тобі, хоч якось. І Крішна організував, Крішна вдохновив кумарів, щоб вони відвідали Вайкунтху, там вони прокляли Джая Віджая. Хоча на Вайкунтхі взагалі не може бути ні місця, ні страху, ні гніву. Вже не кажучи про те, що там хтось був споконав. Але так сталося по волі Крішни. Тобто для Господа нема нічого неможливого, нема табу. Це нам показує істинну сутність релігії, яку нам дав Шріла Прабхупада. Тому що ні в одній релігії світу немає поняття такого Бога. Є десь там поняття величі Бога, його верховенство над двоїстістю, що він і не добрий, і не поганий, там, але який він, які його якості, які його тонкості, його характер, його серце, його чуття. От це дається тільки власне, це нам допомагає розкрити тільки шлях бхакті. І цю безцінну релігію нам
дав його божественному Шіла Прабхупада. І отже, це прокляття, коли кумари прокляли Джаю і Джайну, це була просто гра. Всього лише гра. І більше того, бажаючи задовольнити Шрі Бхагавана, Джай Віджай самі попросили його наділити їх духом ворожості, тому їх бхакті ніскільки не зменшилося. Тобто в їхньому серці бхакті залишилося, воно не стало менше. Хоча зовні воно не дорожче. І якщо Бішмадева, якщо би Бішмадева замість бажання задовольнити Крішну проявляв би якусь ознаку бажання вбити його, да, реально, у монастирі такий ж би був в нього войовничий до Господа, він назавжди б втратив положення бхакти. Однак, в першій пісні Шрімад Бхагаватам, це 1.9.34, є такий вірш, де Бішмадев прославляє Господа Крішну. Він каже там, на полі битви, де Крішна по дружбі супроводжував Арджуну, волосся Господа Крішни, яке розвинував вітер, стало попелясним від бороду, піднятому копитами коні. Від напруги його обличчя покрилось краплями поту, і він насолоджувався цими прикрасами, до яких додавались рани від моїх гострих стріл. Нехай же мій розум прямує до Шрі Крішни. Тобто ви бачите, яка зосередженість Бішми, який лежить вже на стрілах, весь протикнутий стрілами, він промовляє такі речі, звертаючись до Крішни. Тут його свідомість була повністю занурена в Крішну, повністю на 100%. І Шіла Вішванадева Чакраварті Тхакур коментує цей вірш також, і він дає наповнене раси описання Бхакті-бхави. Бхакті-бхава – це, яку відчував прадід Бішма. І він тут пише такі речі, я можу вам зацитувати, бо повторити я таки не зможу. Такий текст. Бішмадева бачив, що подібно до того, як порох, піднятий копитами корів у врачі, лягає на чарівне лице Шрі Крішни і робить його ще прекраснішим і привабливішим, на Курукшетрі порох з-під кінських копит також примножує його красу і чарівність. Тобто він бачить тільки красу, він не бачить битви, він не бачить бруду, пороху, поту, він бачить красу Крішни. Що порох прикрашає Крішну. Тому що порох – це не чистота. Його треба умиватися так, щоб ми умиваємося, щоб бути чистим. Але коли порох лягає на Крішну, він тільки прикрашає. Далі. Робить ще прекраснішим і привабливішим. На Курукшетрі порох під кінських копит також примножує його красу і чарівність. В тому, хто прекрасний, не може бути нічого відштовхуючого. А всі знаєте, що Крішна означає той, хто прекрасний. Крішна – прекрасний. Тобто прекраснішого нема. Всі приваблюються тільки Крішною. Ніхто не може з ним зрівнятися по красі. Тому він прекрасний. Порох сам при собі не привабливий, але коли він лягає на ніжне лотосоподібне обличчя Крішни, він робить його ще прекраснішим. Коли Крішна кинувся на Бішму з колесом від колісниці, його волосся розтріпалося. Це нагадало Бішмадеві, як виглядало волосся Крішни, коли він, повертаючись з пасовища, біг за коровами, які поспішали повернутися до своїх домівок. Бішма не бачить битви, він бачить
стадо корів, Вріндаван, і Крішна жене стадо корів ввечері вдома. Від великого напруження, з яким Крішна кинувся на Бішмадеву, з його лотосного та інших частин його прекрасного тіла почали стікати крапельки поту. Бішмі здалося, що вони з'явились у Крішні від довгих любовних розваг. Воїн, лицар, і він бачить Крішну після довгих любовних розваг. Глядь, яка свідомість була. Це просто космос. Це, що Крішна напав на Бішмадеву, говорить про Бхакта Ватсалю Крішни. Ватсаля – той, хто любить своїх відданих, Бхакт. Заради свого відданого він порушив власну обітницю не вступати в битву. Він це зробив для того, щоб виправдати клятву Бішмадеви, який дав слово заставити Крішну напасти на нього. Тобто на Бішму. Бішмадева зауважує, краплини крові, що з'явились на тілі Крішни від моїх гострих стріл, схожі на сліди від укусів нареченої, пристрасно захопленої супружніми іграми зі своїм коханим. Представляєте? Отака була свідомість Бішми. Ті гострі стріли, які він пускав в Крішну, які ранили його тіло. Він це бачив, як тіло від царапин і укус нареченої від пристрасної супружніх ігор. Хоча юна красуня може спричиняти біль коханому, який в тисячу разів дорожче за власне життя, ніхто не скаже, що в ній, дряпаючи, кусаючи його, немає любові до нього. Так само поведінка Бішми, ошаленілого від віра раси, войовничої лицарської раси, зовсім не говорить про відсутність в нього Крішна Према. Просто потрясаючі речі. Бішма пускав стріли в Крішну. Але з другого боку, тіло Крішни, Садчитананда, вічне знання і блаженство. І духовне тіло неможливо зачепити нічим. Ми знаємо, навіть душу неможливо нічим матеріальним зачепити. Ні зброєю, ні розсікти, ні намочити водою, ні сушити вітром, ні спалити вогнем. Крішна, Садчитананда і стріли, які в нього пускає Бішма, наносять рани Крішні. Тобто, реально, ці рани, їх не було. Тому що Крішна, Садчитананда, повизначені. Але Крішна проявляв ці рани для того, щоб доставити насолоду своєму відданому Бішмі у цій їхній взаємній любовній расі. Це була любов Бога і його відданого, любовна раса, любовні відношення, стха і право. Отже, тільки любов'ю можна зачепити Бога, зачепити його тіло. Ніяку зброю неможливо це зробити. Любов'ю так. І оця сцена бою також вказується причина, чому Бішма заявив Крішні, що якщо ти завтра не візьмеш в руки зброю, то я вб'ю Арджуну. І він це зробив для того, щоб, тому що Крішна перед поєдинком, перед боєм на Курукшетрі, він дав клятву, що він не візьме зброю в руки. А Бішма, так, щоб заставити Крішну порушити своє слово, він сказав, я вб'ю Арджуну, що ти зброю не візьмеш завтра. І Крішна, заради того, щоб доставити насолоду своєму відданому Бішмі, взяв таку зброю в руки. І Бішмі це доставило величезне задоволення. Тобто оця раса між ними на полі бою, вона була така, знаєте, це дуже глибока любов. Про Бхагавана Шрі Крішну сказано, що він втілює в собі нектар всіх рас. Це Акхіла Расамріта Мурті. Він, початок всіх нектарних рас.
І Шрі Крішна побажав насолодитися Вірарасою. І щоб виконати його бажання, Бішма Дева став на сторону Корави і почав пускати стріли в Бхагавана, Шрі Бхагавана Крішну. Так Бішма задовольнив Господа, виконавши його бажання. Тобто це було бажання Крішни, насправді, не Бішми. Він хотів убитися, і Бішма виконав його волю. В Шрімад-Бхагаваті описується, як Бхагаван Шрі Крішна поклявся не братися за зброю, і Бішма Дева заставив його це зробити, ну, оця історія. І от після цієї історії братик Бішма сказав, я знову і знову, це Шрімад Бхагаватам 1.9.37, я знову пропоную свої пранами Бхакта Ватсалі Шрі Бхагавану, який заради збереження моєї клятви порушив власну обітницю. Він зіскочив з колісниці, схопив колесо, тут же кинувся в мою сторону. І прославив зразу Крішну. І хоча Бішма Дева воював на стороні Кауравів проти своїх противників Пандавів, він незмінно залишався Парамабхактою. І характер Бішма Деви такий, що будь-який його вчинок є благом, бо сприяє, бо спрямований на задоволення Крішни і сприяє його ліла віласі, лілам Крішни. Якості та вчинки Бішми неможливо осягнути з допомогою світських роздумів, тому якщо обумовлена душа Бадха Джива почне імітувати Бішму, намагаючись видати себе за гуру, почне діяти всупереч законам шастер або наносити абаратхи, вона ніколи не займе становища садгуру. Шрімад Бхагаватам 5.5.8 Бхагаван Шакта Дева каже, людина не має права називатись гуру, якщо вона не може з допомогою настанов в науці бхакти висловити свого учня з безперервного коловороту народжень і смертей, мріть у сансарі. Тільки Махапуруша, глибоко осягнувши посилання шастер, шастрах'я, усвідомивши парабрахму і відречені від матеріального світу, достойний бути гуру. Тобто Бішма тут – це гуру Валахі Махаджана. І те, що продемонстрував нам великий Бішма, це не садана бхакті, це рага бхакті, це бхава, стхай бхава, це глибокі любовні відношення з Богом. І тому на рівні рагануги не треба це імітувати, тому що це приведе нас до падіння, думаю. Це просто малювання, знецінювання процесу. І тут далі приводить також приклади, коли відбуваються такі речі, то Махараджа Балі відкинув свого гуру Шукрачар'ю, який вчинив супереч принципам бхакти. Шастри наказують відмовитись від такого гуру. Немає ані помилки, ані гріху в тому, щоб знехтувати вказівками недостойного гуру або навіть відкинути його. Бішма все життя зберігав целібат, тому перемігши на церемонії Сваямвари, яку влаштував цар Каші для своїх дочок Амбіки Амбаліки, він віддав Амбіку і Амбаліку жінки своєму брату Вічітравілі. А перша царівна Амба наполягала на заміжжі з Бішмою, але оскільки Бішма зберігав пожиттєвий целібат, він відмовив їй, і тоді вона, не маючи іншого виходу, звернулася до його гуру Парашурами, котрого Бішма вивчав військове мистецтво Астра Шастро. І Парашурама наказав Бішмі одружитися тоді з Амбою. Бішма відмовився, і Парашурама тоді запропонував йому вибір, або він одружується, або вступає в битву з Парашурами.
своїм гуру. Бішма вибрав поєдинок і переміг. І тоді переміг самого Парашураму. Такі Парамабхакта, як Бішма, не може чинити всупереч принципам Бхакти. А Парашурама є аватарою Бхагавана. Тим не менше, він визнав свою поразку в поєдинку з Бішмою. Бо обидва бились на рівних і по достоїнству оцінив вірність Бішми своїй обітниці. Так, Парашурама також був аватарою Крішни. І тут знову ті відношення його Бішми з Господом. Зовні це була битва, а внутрішньо була самадхі, любов. І що пише Шріла Прабхупада, в Нектарі відданості, глава 19, яка називається «Віддане служіння Богу з чистою любов'ю». Він також говорить тут про Бішму. Крупніші знатоки духовної науки, в частності Бішма, об'ясняють, що любов к Богу підрозуміває повний відказ від так називаємої любові кому би то ні було другому. По мнению Бішми, любов – це сосредоточення всіх своїх ніжних чувств на одній личності і ізбавлення від прив'язаності к остальним. Тобто према любов до Бога, вона означає повний відказ від всіх решта, зосередження тільки на одній особистості, на Богу. Це також дуже важливий момент. І Бішма настільки був дорогий Крішні, що Крішна дав йому можливість навіть давати настанови Махараджу Юдішірі, який був втіленням самого Ямараджа, Бога справедливості. І Бішма, коли покидав своє тіло, Крішна особисто стояв, і їхні погляди зустрілися, і Крішна дав йому можливість, йому чистому бахті, покинути тіло, дивлячись прямо на це Господа. Тобто він проявив до нього найвищу свою любов у відповідь. Господь відповідає. Як ми ставимося до Бога, так і Він відповідає. Ми проявляємо до Нього чисту любов. Господь також нас повністю бере під свою опіку і свою любов. Чаші Борніта Кіджа, Шіла Прабхупада Кіджа. Може бути якісь запитання ще когось? Доповнення? Що в нас пара хвилин чи є? Чи що немає? Добре, Харе Кришна. Ми несемо суттама прабху ки джай. Шріла Прабхупада.